У Патріаршому соборі Воскресіння Христового завершили експозицію колекції «Art Armor. Духовна звитяга». Це 12 ікон, написаних на плитах бронежилетів, які врятували життя українським захисникам. Перед цим експозиція тривала у Київській трьохсвятительській духовній семінарії Української греко-католицької церкви. Виставку організували виконавці проєкту «Art Armor» благодійного фонду «Ukraine for Heroes». Отець і глава Української греко-католицької церкви, блаженніший Святослав, благословив ікони на завершення виставки. Ікони на поранених бронеплитах, вони виявляють внутрішній духовний світ українського воїна. У тих, хто сьогодні бореться за батьківщину, захищає її своїми грудьми, у собі носить невидимий Божий світ. В нашому Патріаршому соборі кожного дня лунає молитва за наших воїнів. Ми просимо архістратига Михаїла і усіх небесних сил безплотних, щоб вони воювали разом з нашим військом. І ми тут бачимо цього архістратига Михаїла. Ми просимо, щоб Мати Божа покривала наших воїнів своїм омофором. І ось вона є тут уприсутнена. Можливо, ці ікони будуть кликати різних людей з різних церков, країн, навіть світу, людей до особливої зустрічі. Зустрічі із болями і стражданнями України. Але теж понесуть, мабуть, у світ велике слово про віру українців. Виставка основної колекції «Art Armor» триває зараз у Стокгольмі. Це перші 12 бронеплит, що були перетворені видатними українськими митцями на арт-об'єкти. Стокгольм – вже третя європейська столиця після Варшави і Талліна, яка приймає виставку. Такі ікони, написані на пошкоджених від ворожих куль бронеплитах, президент України Володимир Зеленський подарував папі Франциску, а також президентам Польщі та Литви. Дозвольте від себе особисто. Від членів нашого проєкту «Art Armor. Духовна звитяга» подякувати. Від всіх нас разом подякувати Блаженнішому Святославу і вірянам Української греко-католицької церкви за те, що сьогодні відвідали нашу виставку, яка вже триває протягом 2 тижнів в Патріаршому соборі Воскресіння Христового в місті Києві, за те, що освятили своєю присутністю, своєю увагою нашу виставку, яка націлена на те, щоб допомагати Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям перемагати в цій війні, власне, зберігати життя за рахунок використання сучасних засобів захисту бронеплит, на які ми з вами витрачаємо весь наш час і ресурси, щоб їх було більше. У майбутньому проєкт «Духовна звитяга» передбачає створення окремої виставки, на якій будуть представлені вже 24 ікони з кожної області України, Автономної Республіки Крим, Києва та Севастополя, які матимуть іконографічні особливості кожного регіону. Більше інформації можна знайти на сторінках «Art Armor» у соцмережах.